Вони подали заяви про шлюб через інтернет, а сьогодні справили весілля. У Дніпропетровську побралася пара з Донеччини, яка оформила документи онлайн на спеціалізованому веб-порталі Міністерства юстиції. Цей пілотний проект створили нещодавно, нині ним можуть скористатися пари на Дніпропетровщині, Київщині та Одещині. Наречені Павло та Інна неабияк задоволені, така послуга значно заощадила час, який вони витратили на підготовку до церемонії. Молодята не стояли в чергах, а сплатили за послуги реєстрації шлюбу через інтернет. Нам там треба кохати один одного, народжувати дітей, а не сидіти в чергах. Це зручно, можна обрати час, там не поспішати. Це буквально, не знаю, хвилин 10-15. На церемонію завітає високий гість. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк привітав молодят букетом квітів і пообіцяв усім нареченим, що такий онлайн-сервіс незабаром діятиме по всій країні. Фактично, це ще один крок до того, щоб онлайн-сервіси, прості і зрозумілі сервіси без бюрократії, доставлялися для громадян України, щоб людям просто було простіше жити.